Я завжди кажу, що Крим, як я вже підкреслив, це колосок ісламу, а значить духовності в Європі. Так, Україна зараз страждає, Україна воює, але Україна вільна. Тому звільнення Криму сьогодні – це шлях ісламу, шлях віри і духовності України. Це, я б так сказав, є такий оборот, шовковий путь. Я б сказав, шовковий шлях духовності на простори Європи. Хочемо ми або не хочемо. Ми є імамами. І насправді іслам, а значить духовність, справжня віра, вона зайде в кожний дім. Бі'іззаті азіз, аузуллі заліль. Посредством величия величественного или унижения унижения. І питання в тому, Аллах Субхану ва Тааля буде використовувати нас чи інших. Справа в тому.